Краєм вже ліворуч. Передача Шемедача головою. Поперечене добивання. Гол! 2-1. Сісто. Знову він. Знову Сісто забиває. Якісно зіграв на добиванні. Ось так справи. Зараз вдається все-таки свій епізод реалізувати. Господаря Мітьон дав поперечену. Класна передача. А за лівого флангу, хто і виконав з цього питання, Пауліньо, удар головою, Остахів вербивав і добивання від Сісто, трошки розслабили зараз Сорви і отримали гол в свої ворота, Сісто, другий гол у ворота португальців, у Португалії він забив Бенфіці, сьогодні він забиває Бенфіці, но бачимо, що налаштований рішуче 2-1.